Чого за гроші не купиш? Дружбу, здоров'я, сім'ю. Я дуже люблю свою сім'ю. Я б ні за які гроші її не продала. За гроші не купиш життя і людину. За гроші не купиш здоров'я. За гроші не купиш дружби, життя. В мене є друзі Діанка, Соломія. Добра, сім'ї. За гроші не купиш життя, любов, сім'ю. За гроші не купиш життя, щирість, дружбу, сім'ю, любов. А як можна цього всього досягнути? Треба бути добрим і вірити в себе.